Повномасштабне вторгнення росіян Тетяна застала у себе вдома, біля Гостомеля. Її будинок розташований за 8 кілометрів від аеропорту. Семеро людей, з яких четверо діти, опинилися в окупації. Їм дивом вдалося виїхати через два дні після приходу росіян. Завдяки випадку жінка з двома дітьми опинилася в Брюсселі. Дуже добре мешканці ставляться взагалі до людей з інших країн. Ми бачимо, що Бельгія така інтернаціональна. І українців дуже добре прийняли, люди були відкриті, щирі. Є можливість навчатися, є можливість постійно відвідувати культурні заходи, для цього є безкоштовні квитки, діти можуть навчатися, є можливість завдяки страховій медицині навіть відшкодовують там частину спортивних гуртків для дітей, для дорослих. Тобто є всі умови для того, щоб жити. Спершу Євросоюз активував дію директиви про надання тимчасового захисту для українців на рік. Потім продовжив ще на один – до березня 2024 року. Наближення цієї дати викликало в Тетяни хвилювання. Жінка не знала, куди повертатися. В Україні досі небезпечно. Діти влаштовані до місцевих освітніх закладів. Старша донька ходить до бельгійської школи, молодший син – до дитсадка. Інформацію про продовження тимчасового захисту ще на рік українка прийняла з полегшенням. Лише один раз я наважилася поїхати в Україну, бо треба було вирішувати з документами питання. І два тижні я була вдома, і я зрозуміла, що мені страшно. Повітряні тривоги, я була з дитиною. І я зрозуміла, що моя психіка вона не витримує. Тому звичайно повертатися було б страшно, якщо б все ж таки коли тривають військові дії. Дуже вдячні все ж таки і Європі, і Бельгії, що є така можливість побути ще у спокої. Звісно, хочеться, щоб у нас скоріше закінчилася війна, щоб у нас все було спокійно. У такому становищі, як Тетяна, перебувають понад 4 мільйони українських біженців у Євросоюзі. Статус тимчасового захисту дає їм право жити, працювати, навчати дітей у місцевих закладах освіти, користуватися медичним страхуванням, соціальним захистом. І поки триває війна в Україні, поки існує загроза ракетних обстрілів, цей захист повинен діяти, вважають у Раді ЄС. Ми і надалі будемо підтримувати Україну та її громадян. Я вважаю, що це був один із найбільших кроків, які зробив Євросоюз, коли погодився прийняти громадян України одразу після вторгнення, дати їм належну допомогу. Надання тимчасового захисту – унікальний механізм. Євросоюз застосовує його за виняткових обставин – під час масового напливу біженців, як це було через збройні конфлікти на Балканах, а тепер в Україні. Однак цей тип захисту має чіткий статус – тимчасового, а отже колись його дія припиниться. Розуміння, що далі робити з мільйонами українців на території ЄС, у самого Євросоюзу поки що немає. Але є час вирішити це питання, щонайменше до 4 березня 2025 року. Міністр внутрішніх справ Іспанії не відкидає розгляду альтернативних способів надати захист українцям, але сподівається, що до того часу вони зможуть спокійно повернутися додому. Ірина Іванова, Валентин Біліч. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».